Це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми продовжуємо серйозну розмову про найважливіше, що відбувається в Україні, у світі, в окупованому Криму, на непідконтрольних територіях та про життя Сходу і Півдня України. З вами Дмитро Сіманський, я вітаю вас. Зараз коротка довідка про мого сьогоднішнього співрозмовника. Василь Мокан – народний депутат України 9-го скликання, заступник голови парламентського комітету з питань молоді та спорту, голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання, постійний представник Кабінету міністрів України у Верховній Раді, захистив кандидатську дисертацію на тему ефективності виборчих технологій в сучасному електоральному процесі. Пане Василю, добрий вечір. Добрий вечір. Перше питання наше кримське. Чому в Верховній Раді так дружно голосуються усі кримські питання? Постанови, останні два законопроекти, які пройшли через Верховну Раду, так от взагалі геть легко. Ну, тому що, незважаючи на те, що у парламенті представлені різні політичні партії і сили, і інтереси, питання деокупації наших територій, протидії агресії Російської Федерації, воно не ставить під сумнів необхідність голосування і підтримання проєктів рішення у кого, окрім, напевно, однієї з фракцій, яку прийнято називати у парламенті «п'ятою колоною». Угу. Але насправді також є і міжфракційні об'єднання, є також і багато законодавчих ініціатив, і дійсно ті ініціативи, які стосуються деокупації Криму і повернення території також Донецької, Луганської областей, вони дещо різняться, скажу чесно, тому що по Криму, на моїй пам'яті, по-моєму, всі конституційною більшістю голосуються, ну або плюс-мінус, так? Що стосується Донбасу, то є різні законодавчі ініціативи, які спрямовані як на реінтеграцію, так і на підтримку місцевого населення, вони викликають більші дискусії. Мені складно це пояснити у плані ставлення до взагалі до процесу. Ну, тобто ми не обговорюємо зараз зміст там тих чи інших законопроєктів, ми лише констатуємо, що різні політичні сили в різні періоди часу по-різному ставляться до тих безумовно, чи інших людей. Безумовно, але саме кримське питання і те, що це є один з пріоритетів нашої і зовнішньої, і внутрішньої політики, це не викликає у Раді дискусії, і я сподіваюся, що так буде і надалі. І свідченням того є створення Кримської платформи і багато інших ініціатив, і, зокрема, голосування про закон про корінні народи. Корінні народи, окей, там питань особливих нема, але ось питання до вас, як до людини із Верховної Ради, і людини небайдужої до Кабінету міністрів. Чому так довго існував закон про вільну економічну зону Крим? Кому це було вигідно? І чому цілком очевидні речі про те, що ми не маємо торгувати з окупантами, були неочевидними для української влади так довго? Ну, я вам скажу, і для того, щоб справедливо зазначити, що цей закон з'явився ще за попередньої каденції Верховної Ради, тобто це не наша була ініціатива, але наше завдання було виправити ту помилку і той непрацюючий фактично алгоритм, який тоді ще закладався у період такої досить активної фази ескалації. Чому Кабмін швидко не подавав? Справа в тому, що, по-перше, формувалася взагалі концепція і стратегія деокупації Криму. І у цьому саме контексті це питання обговорювалося і планувалося. Але краще зараз, ніж пізніше, ми проголосували, виступили ініціаторами фактично народні депутати і, зокрема, представники кримсько-татарського народу. Ми активно цю ініціативу підтримали і підписами, і голосами, і я вважаю те, що ми скасували вільну економічну зону, яка насправді не працювала, яка насправді не є зараз елементом деокупації півострова, це правильна річ, і вона вже викликає, як і ряд інших законів і ініціатив, дуже велике незадоволення з боку Російської Федерації, але це очікувано і це нормально, коли країна-агресор нервно реагує на ті інструменти, які закладають процес деокупації. В пакеті законів, які Верховна Рада мала голосувати, ну так би мовити, під ялинку Кримської платформи, був ще закон про захист політв'язнів. Ну там різні редакції існували, існують, тому що він ще не сформульований у вигляді законопроекту. Десь там зараз в офісі президента кажуть. В планах існує. Так, десь існує в планах. Чому він існує лише в планах і що заважало його, так би мовити, от справді цей пакет законопроєктів, тобто про корінні народи, про скасування ВС Крим
і про політв'язнів. Чому він третій залишився поза-поза? Це добре. Отже, питання про комплексність, так би мовити. Значить, дивіться, мова йшла про те, що дійсно нам напередодні Кримської платформи треба ухвалити ряд законопроєктів для того, щоб, по-перше, і самим собі продемонструвати, що ми робимо реальні кроки, а не тільки на словах говоримо про деокупацію Криму. Але і нашим міжнародним партнерам, і тим всім делегаціям, які брали участь у Кримській платформі, попри погрози Росії, попри там кон'юнктуру геополітичну, таке інше. Що стосується політв'язнів, це пріоритет гуманітарної політики зараз Офісу Президента і тих учасників і тристоронньої контактної групи, і тих, хто долучений до нормандських переговорів формату, звільняти українців, повертати їх з тюрем. І просто я уточнюю, Російської просто це Федерації. Йде оце весь комплекс перемовин про взаємне повернення. Був візит Зеленського у Сполучені Штати, списки передавали. Будь-які міжнародні контакти говориться про необхідність, якщо не обміну всіх на всіх, який завжди практично недосяжний, вибачте, банила Російська Федерація. Але хоча б, принаймні, це питання не заговориться. І робляться зараз реальні кроки, особливо після того, як Російська Федерація знову активізувалася по переслідуванню на території Криму кримських татар. І, знаєте, оце поповнення цього обмінного фонду з боку Російської Федерації – це стандартна технологія, яку вона використовує або напередодні, або після якихось знакових подій або ініціатив з боку України. Ніхто не сумнівається, що це була реакція. Я вам скажу, що будь-які переговори зараз можуть рухатися тільки за умови, якщо ця от гуманітарна складова, а це і повернення політв'язнів, звільнення, повернення їх в Україну, це і допуск міжнародних місій до більшої території, в тому числі ми лобіюємо і на території Кримського півострова. Це і будь-які інші гуманітарні речі, в тому числі пов'язані із контрольними пунктами пропуску між контрольованими і окупованими територіями. Тобто цілий спектр таких передумов і питань проблемних, які українська сторона буде активно лобіювати і продовжувати у цьому напрямку рухатися. Тому що насправді без цієї безпекової гуманітарної складової говорити про якісь політичні чи голосування, чи поступки, не дай Бог, ми просто не маємо права. Закон про малі народи і про корінні народи проголосований. Так. Чи не залишиться він таким самим мертвим, як закон про вільну економічну зону до моменту деокупації? Там передбачені і фінансування з бюджету, і про створення спеціальних структур, які там мають виконувати цей закон. Які перспективи цього закону і чи ми розуміємо, як він буде реалізований, імплементований? Ну, ви знаєте, будь-який законопроект, якщо він навіть проголосований в Верховній Раді і підписаний президентом, тобто набув чинності, його реалізація ще залежить від двох складових. Перша складова – це якість і швидкість розробки підзаконних актів з боку, і це все-таки прерогатива Кабінету міністрів України. І друге – це фінансове забезпечення. Я думаю, що саме в цьому випадку проблем не має бути. Єдине, що на основі цього законопроекту можуть ще бути певні доповнення, зміни або інші законодавчі ініціативи, тому що насправді є ще певні проблемні питання корінних народів, які проживають або можуть проживати на території не тільки Кримського півострова. І цю дискусію окремі народні депутати зараз піднімають. Я чув і про греків, і про гагаузів, і про русинів якісь історії. Що в результаті з цього вийде, поки що складно сказати, але в будь-якому випадку дуже правильне і потрібне рішення по голосуванню саме за корінні народи, які стосувалися Криму, це не тільки інструмент реінтеграції, деокупації, це і відновлення, можна сказати, історичної справедливості. Угу. Я думаю, що за органами влади не постане питання реалізації цього законопроекту на практиці. І також хочу проанонсувати, що дуже активно зараз ведеться робота над законопроектом про національні спільноти. Ну, меншини, але більш сучасний термін зараз – національні спільноти. І така законодавча ініціатива теж може з'явитися на розгляді серед народних. Можливо, депутатів. Це зніме ці питання. От я, власне, до того це і говорю.
Конституційно голосують законопроекти, коли конституційно, мабуть, проголосують закон про захист політв'язнів. А от як конституційно проголосують зміни до Конституції щодо кримсько-татарської національної автономії? Які перспективи у раптом виявиться? Тут питання складніше. Тут треба два читання, 300 голосів. Але я з 19-го року на всіх ефірах, якщо мені задавали таке запитання, я казав, що я як народний депутат готовий і підписати відповідні ініціативи, якщо потрібно буде, і проголосувати зеленою кнопкою, якщо вони будуть винесені в зал. Тому що я вважаю, що це також дасть додаткові правові інструменти боротьби з агресором. Це також дозволить забезпечити життя на Кримському півострові таким чином, щоб корінний народ базовий, який складає кримське татарське народ населення, він отримав статус конституційний, от повноцінний, так? І мені здається, що ця ініціатива заслуговує не тільки на увагу, але й на практичну реалізацію. Але давайте говорити відверто, у Верховній Раді зараз немає от такого сформованого вже фінального консенсусу, що вона може бути проголосована, особливо як зміна до Конституції, 300 голосами. Тому дискусія продовжується, і мені здається, що для лобістів цієї ідеї треба просто активніше пояснювати і інформаційно, і в практичній площині, що це дасть, і для чого взагалі ця ініціатива має бути проголосована. Я просто... Питання вам не лише як політику, а як і людині, яка не байдужа до політтехнології, до політики, так би мовити, з іншого виміру. От опитування, вересневе вже опитування рейтинга. І за останні 5 місяців кількість тих, хто проінформований про дипломатичну ініціативу «Кримська платформа», зросла в 1,5 рази. Тобто українці позитивно реагують, коли мова йде про Крим. Навіть оці багато років фактичного забуття кримської теми і таке небажання цю історію педалювати, воно не вплинуло на бажання українців дізнаватися більше. І зросла кількість тих, хто підтримує цю ініціативу. 38% підтримували в вересні, до 50% підтримують у 38 у квітні і 50% у вересні. А серед тих, хто поінформований про зміст Кримської платформи, позитивно ставляться до неї майже 80%. Чи можна спиратися на такі цифри людям, які могли би лобіювати законопроект змін до Конституції? Ви знаєте, логічно, що зросла поінформованість нашого населення про Кримську платформу, тому що вона фізично пройшла, був великий резонанс, і вона пройшла, як на мій погляд, дуже успішно. Саме головне, щоб зараз були результати від цієї Кримської платформи, тому що, знаєте, спільна заява і спільний саміт 46 країн і делегацій має набувати практичне значення. От затримують на півострові, там, наприклад, представника кримсько-татарського народу. МЗС звертається до учасників Кримської платформи. Давайте зробимо спільну заяву, давайте покажемо таку от консолідуючу позицію, для того, щоб Росія бачила, що це ж не тільки наша проблема, що це весь світ за цим спостерігає і негативно оцінює ті речі, які вона там робить, пов'язані з порушенням прав людини. От саме головне, щоб цей алгоритм запрацював. Але, на мій погляд, не зовсім коректно прямо екстраполювати це на ініціативу змін до Конституції, тому що дуже живучий міф, особливо серед також і народних депутатів, що такий от автономний статус, він може мати такі певні сепаратистські наслідки. Зруйнує нашу унітарну державу. От, і цей міф дуже живучий. От саме от... Як побороти оцей міф і серед народних депутатів, в тому числі, от на це має спрямовуватися основні зусилля. Тому що я дуже часто чую, коли мова заходить про надання такого статусу, що ну ти що хочеш, ще один та якби створити легальний осередок сепаратизму. Тобто, і людина насправді не то, що вона не якась недалека чи не розуміє, просто вона чітко переконана, що воно несе отакий от негативний наслідок. Хоча я вам скажу, що я з дуже багатьма і фахівцями спілкувався, і в тому числі з представниками кримсько-татарського народу.
Це спростовується, всі хочуть жити в єдиній унітарній державі Україна. Кримські татари люблять і завжди любили Україну, і ніяких, знаєте, сепаратистських настроїв серед них немає. І ще один міф, що начебто в такому випадку от зростуть претензії з боку турецької держави по відношенню Кримського півострова. Я вважаю, що цей теж міф, він повинен бути зруйнований, і ми маємо рухатися дійсно у напрямку деокупації Криму в складі України. З іншого боку, мало таких адвокатів, які допомагають Україні, як Туреччина в питаннях деокупації Криму. Безумовно, ви знаєте, я тільки повернувся, от були ми на міжнародному там заході, був міжпарламентський турнір з футболу, і ми грали з турками. Знаєте, такого рівня підтримки, які турецькі колеги висловлювали не тільки на турнірі, а в принципі, тому що вони до нас приїжджали, ще треба пошукати. Навіть більше, повірте, от я так спостерігав, ніж поляки, наприклад, і румуни, де, власне, які приймали цей турнір. І я вам скажу, що дійсно Туреччина зараз є нашим досить таким серйозним геополітичним і партнером, і союзником, особливо, що стосується деокупації Криму. Про парламентський вимір, і в тому числі парламентський вимір Кримської платформи. Наскільки він вагомий, наскільки він ефективний, наскільки на нього можна покладатися, чи не залишиться Кримська платформа роботою для дипломатів, там експертів, громадських організацій якихось там? Я думаю, що перша функція і головна, яка несе Кримська платформа, це те, що не дають забувати про проблему Криму. Тому що мінські переговори, нормандські переговори, це все-таки більше про Донбас, а точніше навіть не більше, а виключно. Криму там не було і ні по документах, ні в розмовах. Українська сторона завжди намагається паралельно порушити питання деокупації Криму. Росія це зразу блокує, Росія це відкидає, вона не хоче на цю тему говорити. І саме Кримська платформа – це той міжнародний інструмент, який не дасть забути про Крим. Це перше. Друге, ми говорили про міжнародний вже вимір стосовно того, щоб вона якась набувала практичне значення і показувала консолідуючу позицію серед усіх учасниць країн. Ну і третє – це парламентський, безумовно, що будь-які ініціативи або реакція на події, які відбуваються, в тому числі у контексті функціонування Кримської платформи, а ви знаєте, що і офіс відкрили відповідний, має знаходити також відображення і в українському парламенті. Ми все-таки живемо у парламентсько-президентській республіці, парламент зобов'язаний реагувати на всі події, на всі речі. Не тільки постановами, бо постанови – це добре, це політична позиція, це звернення до міжнародних парламентів інституцій, але і також, і якщо потрібно, відповідними законодавчими ініціативами. А от можна інтимне питання? Ви ж все одно спілкуєтесь з представниками ОПЗЖ. Для них те, що вони не голосують, скажімо так, по кримським питанням, чи є воно відображенням їх ще й особистих позицій? Чи вони так, люди, вони розуміють, У кого? Як у кого? Є такі, що дійсно досить, ну, не можна сказати, не то, що негативно, вони проросійсько налаштовані, так? А є такі, що кажуть, ну, ви ж розумієте, політично ми не маємо права і можливості проголосувати. Тобто я там не спілкуюсь з усіма представниками ОПЗЖ, але так, за моїми спостереженнями, хочу сказати, що там є, мовно кажучи, кілька течій внутрішніх, жорстко проросійська і більш така ліберальна, але яка політично підтримує загальну фракційну дисципліну, позицію. Так. Політтехнологічно. А як продавати, говорячи мовою політтехнологів, кримське питання виборцям? Як доносити людям, що Крим – це важливо, що Крим – це частина України, що за визволення Криму треба боротися, що там влада докладає зусиль для того, щоб Крим повернути? Як комунікувати про Крим з виборцями? Ну, ви знаєте, це складне питання, тому що сама комунікація з виборцями, вона дуже багатогранна. І в першу чергу людей цікавить, як вони особисто будуть жити. Тобто не можна, щоб питання Криму і Донбасу перейшло у ранг чужих проблем. Щоб люди, українці, ідентифікували цю проблему як свою. І це саме головне, напевне, завдання комунікації влади і виборців. Так? Другий момент – це те, що я вважаю, що Крим взагалі був окупований в першу чергу з точки зору і необхідності мілітаризації Російською Федерацією. Тобто там не йде мова про якийсь там економічний добробут, туристичний потенціал. Це не про то. Це суто такий військовий компонент мілітаризація Криму, і ми бачимо це реалізацію. Потрібно показувати результати
в економічному плані на контрольованій частині, повірте, коли добробут населення зростає, воно більше починає перейматися і такими проблемами. Більше того, це показовий приклад, що у нас жити краще, у нас жити вигідніше і економічно привабливіше. І це може спрацювати як і стосовно Криму, так і стосовно Донбасу. Тобто і власне людей в Україні. Тобто, звичайно. Мені здається, що коли українці самі зрозуміють різницю і те, що ця різниця збільшується. Безумовно, тому я і про це кажу. Але насправді сказати, що це просто зробити, це далеко не і просто. Швидко і швидко, це далеко не просто. Яка роль медіа в цьому? От така програма, як наша. Я не до того, щоб ви нас хвалили. Я до того просто, щоб наскільки ми ефективно. А чому вас не хвалити, якщо ви, наприклад, показуєте той продукт, який є також частиною повернення наших територій? Про це потрібно говорити, про це не можна замовчувати. Різні аспекти, дрібні, широкі, глибокі. Треба про це говорити. Тому треба, я буду хвалити такі формати, тому що мені здається, що роль медіа у принципі у проведенні реформ, у тому, що відбувається в нашій державі, питанні деокупації наших територій, вона, якщо не ключова, то принаймні дуже близька до ключової. Бо без комунікації, без усвідомлення процесів, справді, що відбувається на тих територіях, дуже складно говорити про якісь сприйняття і підтримку. І я вам скажу, що якраз на інформаційну таку гібридну політику зроблена ставка з боку країни-агресора. Так, в них все добре виходиться. А вони, вибачте, там шалені ресурси і людські, і фінансові на це витрачають, і воно дає, на жаль, результат. Тому я вважаю, що з нашої сторони має бути адекватна також протидія. Можна чисто такі от політичні питання українські? Чи будуть парламентські вибори дострокові? Ми все літо якось мусолили цю тему. Чи є напруга після відставки Авакова? Що там з Разумковим, як зорі складає? Тобто, розкажіть нам якісь інтимні подробиці політичного життя України. Значить, з приводу перевиборів я не вірю, що вони можуть відбутися з двох причин. Перша причина – це те, що зараз немає жодних правових підстав для цього. Є чітко визначені Конституції правові підстави. І зараз жодна з них не підпадає під ту, яка може бути використана. Поки 40 людей не вийдуть з фракції «Слуга народу»? 40 не вийдуть. Я думаю, що були ризики, що могло це статися в певний час, але цього не сталося. І зараз ймовірність цього набагато менша, ніж була. Тобто немає підстав раз. А друге, це те, що я не вірю, що в нас в державі можуть відбутися спочатку дострокові парламентські. Ага. Перед президентським. Тому, насправді, я думаю, що парламент як працює, так і буде працювати. Є питання терміну повноважень, тому що є дискусія серед правників зараз. До якого числа, умовно кажучи? До 24-го чи до якого? Навіть не числа, а року. Так? Повноважний парламент. Я думаю, що це ще може стати предметом розгляду в Конституційному суді. Але у швидкі зараз дострокові парламентські я не вірю. Тобто завтра не буде? Я не вірю. Аваков? З приводу змін в Кабміні, дійсно, серйозно переформатований навіть уже новий Кабмін Шмигаля, якщо його можна назвати новим, так, з березня минулого року працює. І я не виключаю, що можуть ще бути кадрові голосування зараз восени. Принаймні, у нас на 20 число заплановане засідання фракції, де ми будемо в тому числі і кадрові питання обговорити. Зараз прізвищ не називаю, тому що буде некоректно. Але може бути процес такого незначного переформатування. У відставку всього уряду я знову ж таки теж не вірю. З приводу Авакова, дивіться, це питання взаємовідносин були в тому числі і з президентом, тому що коли двічі голосувався склад уряду, і там був міністр внутрішніх справ Аваков, у частини наших депутатів були питання, що вони не готові голосувати. Це було зроблено під особисті гарантії, зобов'язання президента. Він сказав, що поки у нас конструктивна, умовно кажучи, співпраця, поки є ті речі, які я бачу, що можуть бути виконані, я прошу вас його підтримати. Очевидно, що так склалися обставини, що більше ця співпраця продовжена бути не могла. І це була ініціатива, в тому числі з боку президента, Офісу президента, і був представлений альтернативний кандидат, якого вся фракція без виключення підтримала. Я вважаю, що зараз хороший фахівець на посаді міністра внутрішніх справ.
З приводу Разумкова, знову ж таки, таких це виключно розмови і дописи в телеграм-каналах, якихось практичних ініціатив по його відставці ще ніхто з народних депутатів не реалізовував. Якщо вони навіть і з'являться, ну треба буде дивитися, чи це більше технологія, чи якісь конкретні претензії. Я з своєї сторони хочу сказати, що ми зараз маємо спікера, який намагається і дотримується регламенту, намагається бути об'єктивним і справедливим по відношенню не тільки коаліційної фракції «Слуга народу», а й інших фракцій груп у парламенті. І мені здається, що він на своєму місці. Дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви до нас прийшли. Приходьте ще на Чорноморську телерадіокомпанію. Дякую. Ми побачимося менш ніж за хвилину. Ми продовжуємо нашу програму. Далі коротка довідка про наступного мого співрозмовника. Ібрагім Сулейманов – правозахисник, журналіст, голова Херсонського міського меджлісу, керівник незалежного моніторингу дотримання прав людини в Автономній Республіці Крим. У 2014 році заснував у Херсоні Кримсько-Татарський культурно-спортивний центр «Куреш», член Ради національних товариств та корінних народів при Херсонській облдержадміністрації. Добрий день, добрий вечір. Радий вас бачити, пане Ібрагіме. Добрий вечір, добрий. Можна я почну з трохи скандальної історії? Галасу багато наробила ваша пропозиція створити уряд Автономної Республіки Крим в екзилі. Це було навесні. Чому такий шум піднявся? Чому тоді так було голосно? Не знаю, наскільки було голосно, але я цю позицію давно казав, запропонував не тільки я, багато експертів, які займаються темою Криму. Завжди якісь пропозиції комусь подобаються, комусь ні, але я вважаю, що ця пропозиція як мінімум має шанси на розгляд і на дальнейший його. Скажіть чесно, це пов'язано з тим, що, на вашу думку, якісь органи влади української не справляються, там представництво, не знаю, Міністерство реінтеграції, там уряд в цілому, хто не справляється з своїми обов'язками, з вашої точки зору? Дивіться, ця пропозиція взагалі-то виникла десь наприкінці 2015 року. Це ствердження, мабуть, було за всі ці роки більш не набирала змісту, тому що за 15 по 19, навіть по до проведення Кримської платформи, ми будемо казати, що це були такі лише якісь окремі моменти в питаннях Криму. І нічого загально такого українського, масштабного, цільового не робилося. І саме тоді була ідея зробити єдиний центр, який міг би, і перш за все, вирішити питання, і саме головне, міг представляти Україну на Крим, точніше, в тому числі на міжнародних майданчиках. Це посилило позицію України, на мій погляд. Після це було не навесні остання заява, а зараз, після проведення Кримської платформи, після прийняття стратегії, тобто якесь таке, в цьому напрямку є, російською, щось крутиться на язики. Та говоріть російською, да, я зрозумію, і наші глядачі в Криму теж. З введением, проведением Крымской платформы и стратегии, какие-то подвижки пошли по крымскому вопросу, и, в общем-то, есть ощущение, что начало наполняться смыслом вся крымская тема. Можу я тоді уточнити? Ми тут в Києві, нам тут все подобається. І Кримська платформа, стратегія деокупації, нові законопроекти, нам подобається. Ну, переважній більшості. А не в Києві. Як людям як вам, як людям не з Києва, з Херсонщини в даному випадку, спостерігати за тим, що робить українська влада і українське суспільство в цілому по кримському питанню? По Кримской платформе можно сказать, что это, в общем-то, скажем так, пока намерение, декларация больше,
будем прямо говорить. Посмотрим, как она будет работать дальше, конкретные шаги. Но первый, наверное, тест на вшивость российскую мову, это все-таки будет ли заявление по поводу задержания новых так званых диверсантов и, в общем-то, что происходит, новые аресты в Крыму. Я думаю, что именно одна из задач Крымской платформы, в том числе, реагировать на такие бессовестные вещи, мягко говоря. Что касается, как со стороны Херсона видно, повторите еще раз вопрос немножко. Ну, як взагалі дії влади виглядають не з Києва, а з Херсона? От тут у нас Кримська платформа, законопроекти, якісь представництво працює. Як це все вам виглядає звідти, з Херсону? Ну, Херсон живет своей жизнью, скажем так, как и любой другой город, каких-то ощущений таких не ощущается, и в том числе и то, что 100 километров находится оккупированная территория, скажем, если говорить об органах власти, которые занимаются крымскими вопросами, то, если честно, ну, у меня внутреннее ощущение, что намного стало меньше разговоров о Крыме, і взагалі все, що відбувається вокруг Криму. Це ви говорите зараз про херсонських чиновників, я так розумію? Я говорю взагалі об відчуванні Криму в Херсоні. Тобто, якщо раніше теж представництво в Херсоні знаходилося все-таки, ну, большей частью здесь, то сегодня они переехали в Киев. Ну, какое-то подразделение осталось. Может быть, это как-то связано с другими ощущениями. То есть, возможно, меньше уделяется сейчас внимания и державными органами влады. Ну, тоже ощущение. То есть, еще раз говорю, это мои внутренние ощущения, насколько они, скажем так, обоснованные. Мне, ну, все-таки боюсь однозначно говорить. Но мои внутренние ощущения говорят, что о Крыме стало намного меньше говорить. Я уже не говорю о средствах массовой информации. Практически о Крыме не говорится ничего. И вот здесь вот падение с 15-го, 16-го, 17-го годов катастрофическое. Як ви гадаєте, з чим це може бути пов'язаним? У мене в Києві інші враження. Тому ваша думка така важлива. З чим це може бути пов'язано тим, що ви кажете, наприклад, медіа менше згадують про Крим? Ну, смотрите, все-таки местные медиа – это местные медиа. Они освещают ситуацию, все, что касается Херсона и вокруг Херсона. Крым херсонским жителям особо не интересен. Ну, это справедливо, это так и есть. То же самое касается и государственных органов. Они, прежде всего, занимаются все, что касается Херсонщины и ее проблемами. Крым возникает только в разрезе перехода там, КПБВ, подачи воды в Крым, и вот в этой связи какие-то разговоры о Крыме появляются. А, например, о тех же проблемах экологии, о той же проблеме защиты прав человека, ну, здесь в СМИ практически ничего не видно и не слышно. Зараз після саміту Кримської платформи будується, так би мовити, структура постійно діюча якогось там органу, який би забезпечував діяльність Кримської платформи. Може, з вашої точки зору, варто це зробити, можливо, і географічно десь ближче до Криму, в Херсоні? Ну, я скажу так, я скажу думку, що, звичайно, ті люди, які сидять в Києві, вони просто фізично не можуть бачити, що відбувається і в регіонах в тому числі. Я думаю, що якийсь підрозділ або якесь, ну, однозначно, должно бути щось і в Херсоні в тому числі, для того, щоб, ну, охватувати і збирати інформацію. Може бути, навіть пофантазувати і вирішити і ті регіони, де зараз масово виїхали жителі Криму, і в тому числі кримські татари, це може бути і Львов, може бути, ну, тобто там, де зараз більш-менш компактно, ну, компактне слово не підійде, але багато виїхало кримчан, можливо, яким-то образом хоча б обратну зв'язь у них узнавати, як вони це відчувають. Ще про Херсон, вибачте, що мучую вас. Херсонський Меджліс працює, не працює? Що робить? Чим є корисним для тих людей, які там живуть?
Ну, наразі, якщо казати про Херсонський міжліс, то повноваження, які відведені 5 років, вони минули. І зараз ну, він працює, але в такому режимі, скажімо так, дежурному по-русски. Да, буде. Тобто, на самом деле, видите, в 15-м году, когда был признан Верховной Радой Минприз, то есть было, сколько я помню, полгода выделено Кабинету министров для разработки законопроектов, которые бы узаконили структуру Минприза, в том числе на материковой части, для, ну, для того, чтобы были какие-то повноважения и так далее. То есть ничего этого сделано не было, и сегодня, в общем-то, скажем так, мы вроде как в правовом поле, но без каких-то конкретных сфер, ну, не влияния, скажем так, у нас нет сегодня, ну, практически ничего не прописано. И это тоже в значительной степени влияет на решение вопросов всяких. То есть, по большому счету, мы все, что мы делаем как бы только благодаря какой-то там, ну, может быть, даже каких-то личных отношений, связей и все остальное. То есть этого явно недостаточно. Должно быть четко законодательно прописано права и обязанности. Как вы гадаете, а ухвалення закону про корінні народи, який передбачає в тому числі там сприяння і в тому числі виконавчої влади і влади на місцях, може бути допомічним таким для того, щоб і Меджлісу працювалося легше, і взагалі в громаді кримських татар на Херсонщині було краще і зрозуміліше? Ну, закон прописан правильно, в большей степени декларативно. Ну, в общем-то, как бы он четко, скажем так, этот закон опоздал на 20 лет на самом деле. Все это понимают прекрасно. Если бы он работал в начале 90-х, я смею утверждать, что даже ситуация с оккупацией была бы другая, наверное, совсем. Или, точнее, ее не было вообще, скажем так. Что касается... ну, я просто приведу пример, что мы, особенно местные органы власти, они же, ну, скажем так, работают по старинке. Если мы говорим, например, о Геническом районе, где наиболее компактно проживают крымские татары, и где наиболее, скажем так, как бы так мягкое слово подобрать, наиболее просепаратистские, пророссийские... Да. В общем, это ощущается, я думаю, что это не секрет ни для кого, и отношения в том числе и к крымским татарам. Ну вот буквально на несколько недель назад мы, ситуация, которая, в общем-то, сейчас еще до конца не закрыта, но тем не менее да, и наши танцевальные коллективы хореографические, которые сегодня, например, в Генгорке были, сегодня два коллектива фактически закрылись. Ну, фактически, можно говорить, закрылись, потому что уволили руководителей крымских татар. Я не знаю, это, наверное, не связано с национальностью, конечно, конкретно. Это, скорее всего, банальное распределение ресурсов, которые сейчас территориальные в рамках децентрализации. И каждая громада ищет, наверное, какие-то там свои моменты. Но, тем не менее, закон Украины, который говорит о поддержке коренных народов, фактически мы видим, что прямо противоположную картину. Ну, де-факто. Да? Так, чекайте, а хіба не може херсонська влада вплинути на... Ну, Генгорка, це ж не кінець світу, це ж не... Ну, це ж український населений пункт, і українська влада там є. Ну, смотрите, мы сейчас просто уйдем в дебри разбирательства конкретной ситуации. Я сейчас говорю, констатирую просто факт, что вот были и не были. А территориальная громада, на самом деле, у нее полномочия полном финансировать, содержать и так далее. Если они условно приняли, что это им не нужно, то они как бы имеют полное право по закону. Другое дело, что мы попадаем, что меньшинство в данной ситуации крымские татары, они всегда будут в меньшинстве, ну, исходя из сегодняшних реалий. И, соответственно, то есть есть опасения, что такая тенденция будет продолжаться и дальше, и пострадают и остальные коллективы. А
Фактически, это, ну, опять-таки, закон только вступил в действие, и финансирование, опять-таки, насколько это разработает, кто это будет делать, то есть должны в заложенном бюджете средства на поддержку таких коллективов. Вот как он будет работать в деле, ну, Почуємо, покажу. почуємо, будемо слідкувати. Будівництво житла для кримських татар, що робиться, ну це за турецькі гроші і турками, скажімо так. Що там робиться, є якісь новини, що важливого? Ну, наскільки мені відомо, нічого не зроблено ще. Далі розмов, це не йдеться. Там досі вокруг землі питання відкрите. В чому там проблеми? Не можуть її просто нарізати фізично чи як? Ну, насправді я не входжу в групу, яка цим займається. Я можу тільки так судити зі сторони також. Знаєш, що не цього, ну поки що нічого не зроблено. Я би тоді попросив, щоб ви нам дали контакт людини, яка цим займається предметно. Мені здається, що нам час варто прийшов час поговорити про це більш серйозно, більш змістовно, зрозуміти, чому там не рухається. Питання може управління міськбудування Херсонської міської ради дати відповідь вичерпну на це питання, тому що це саме ця структура займається безпосередньо. Херсонська міськрада. Окей, дякую вам за цю інформацію. Можна про більш приємне щось? Давайте про фільм проговоримо. Розкажіть Давайте. Про фільм. Ну, фільм «Крим. 25 років боротьби за Україну». Ми знімаємо вже. Це який четвертий рік пішов. Це цикл документальних програм про політичну історію Криму, як він наповнився українським змістом, як він, ну, дійшов до того, до чого він дійшов. І от наше завдання було показати глядачам, як з першого дня незалежності України, відновлення незалежності України, відбувався цей процес болісний, доволі, але ж ми ось цих от недр, архівних недр піднімаємо ці всі питання, в принципі, показуємо зрителям, як це все відбувалося. Один год – це одна серія. Тобто, наприклад, 91-й год – це одна серія, 92-й – вторая серія. І таким образом ми сьогодні зняли вже 9, позавчора була прем'єра 9-ї серії. Через неделю будет премьера 10 серии, ну еще две серии ожидаются в ближайшее время тоже. Поэтому, насколько я знаю, Черноморская радиокомпания заинтересована в нашем продукте, и у нас есть договоренность. Я думаю, что зрители вашего канала смогут скоро посмотреть все 12 серий, которые будут через месяц готовы. Будемо розглядати це як анонс. Розкажіть про якісь там виклики, які постали перед вами в моменті роботи. Що, наскільки важко це було, ну, робити, так би мовити, в екзилі? Ну, звичайно, коли ідея тільки з'являється, вона, ну, тільки в голові, а потім її впроваджувати. Це бюджет, це питання грошей. І, ну, дійсно було важко. Першу серію ми зняли за допомогою Міністерства інформаційної політики. Вона така пробна була. Потім дві серії ми зняли за власний кошт, і дві серії ми зняли за рахунок спільного кошту. Тобто за рахунок глядачів, які збирали. Ну, добровільно вносили кошти на спеціальний рахунок для зйомки цього проєкту. І таким чином ми зняли до 2095 року, якщо не помиляюсь. Потім, ну, тобто, коли люди дають гроші свої на це, то, ну, мабуть, це того варто. І в минулому році ми виграли грант Українського культурного фонду і випустили ще 4 серії, а цього року також. От ці серії, про які я зараз кажу, це саме в рамках того проєкту, який ми отримали від Українського культурного фонду. Але ж питання грошей, мабуть, не основне для митця. Важливо знайти ідею, важливо знайти людей, важливо знайти мову, якою розповідати це.
Ні, ну звичайно, це все, але ж я ж кажу, перші серії ми робили саме на, скажімо так, на Святому Духі, да, як то кажуть. І було важко, але ж для того, щоб робити якісний продукт, потрібно ну, якісь ресурси мати все одно. Тобто це відрядження, це зйомки, це архівні матеріали, це, ну, це багато чого. І часу в тому числі. Ну, я сподіваюся, що у нас буде вийшов, ну, таке якісне кіно, сподіваюся. Про архіви ви згадали. Багато архівів вже лишилося в Криму, до багатьох архівів доступу ну, важко знайти. Використовували київські архіви, де шукали турецькі архіви, де шукали архівні матеріали? Перш за все, це архів імені Пшенічного, державний архів, кінофотофоноархів і архів імені Пшенічного. Це найбільш, мабуть, сьогодні такий кладість архівних матеріалів, які є в Україні. Ну і потім якісь особисті архіви, багато політиків є, потім інтернет, потім деякі телеканали. Тобто бібліотеки, архіви, ну тобто той масив інформації, який ми перерили, ну він дійсно змістовний. Ми зараз ну, відкриємо таємницю, мабуть. Ми зараз розглядаємо, можливо, будемо робити друковану версію фільму, тому що все ж таки документальний фільм це перш за все динаміка і тривалість. А той матеріал, який ми зібрали, він ну, набагато більше того, що ми можемо показати в кіно. І в тому числі, тому що бракує архівних матеріалів, в тому числі. Тобто є матеріал друкований, підтверджений, але немає відео, який можна було б відобразити це. Тобто це на виході що буде? Монографія, научний труд чи науково-популярна книга? Що це буде? Ну, я ж кажу, це буквально, ну, ми нещодавно це проговорювали. Зараз, ну, мабуть, буде некоректно казати, як воно буде насправді виглядати, і чи буде воно взагалі виглядати. Просто ми подивилися, скільки, який масив інформації ми зібрали, і він просто лежить. І, мабуть, потрібно його якось в якомусь виді далі дати людям, щоб вони могли прочитати це. Наскільки це може бути цікавим українському глядачу, читачу, якщо раптом до книги дійде? Як ви, ну, прогнозуєте якусь цікавість? Ну, це, перш за все, звичайно, це більш, це не широкий загал, мабуть, це люди, які цікавляться політикою, історією, перш за все, новітньою історією. Але ж, коли ми робили фільм, ну, тут чітко простежується лінія, скажімо так, тих помилок, які робила тодішня влада України стосовно Криму. Вони настільки сьогодення, ми бачимо, настільки вони явні, настільки вони кричущі, що коли сьогодні, ну, може не сьогодні, а от коли я можу 19-20 рік згадати деякі помилки влади, коли, пам'ятаєте, були такі намагання домовитись з Росією, потім були такі вкиди в суспільство стосовно подачі води в Криму, Кримський канал до Криму. І оці помилки, вони такі червоною ниткою проходили. То так і хотілося сказати цим політикам. Ви прочитаєте спочатку те, що було з Кримом, подивіться, які помилки робить, а потім такі заяви робити, або взагалі розглядайте це. І я думаю, якщо б тоді молоді політики подивилися б хоча б перші серії, як воно відбувалося, то, мабуть, я сподіваюся, було б менше помилок на Дякую вам політики. Дуже. Дякую дуже, пане Ібрагіме. Дякую за розмову. Нагадаю, що в ефірі була Чорноморська телерадіокомпанія і програма «У полі зору». До нових зустрічей. Дякую вам.